Так, привіт, це Вован і моя собачка. Зараз робимо обзор ландшафтного дизайну. Ну що ж ти при людях оце чешешся? Ландшафтний дизайн. Дивіться. Ясколка з нарцисами. Яка композиція гарна. І така плакуча іва, верба. Там десь дітки гуляють. Вона така велика. Велика? Забув слово. Ялинка. Тут такі сибірські іриси. Каратунчики. Вже працюють. Давай сюди, сюди. Йдем. Так, ти тут. Де ти там? Гуляє. Отже, обзор. Клумбочок. Обзор клумбочок. Добрий день. А я прийшов за Яриком. Не граюся, але бачиш? За мною лапа. Ну так, да, лапа за мною йшла постійно. Представляєш? Ну лапа, йди вже. Ну, із самого дому йшла. Ей, лапа, куди ти? А вона любить по квітникам. Ходити. Ходити, так. Да. Забув слово ходити. Лапа, йди сюди. Так. У мене є. Це цукерки з кошоладом. Кошолад, ага, ясно. Там є кошолад так був. Ей, лапа, туди не заходи. Так, лапа, треба, щоб ти тут посиділа. Коротше, посиди тут. А ми зараз в групу прийдемо. Це Бетмен. Хто супергерой? Супергерой – це Бетмен. Бетмен? Так. Да. Ясно. А Спайдермен тоді хто? Просто. Може, Чоловік-паук? Ні. Його звати Ніндзя. Ну, припустимо, ладно. О, вона хоче пісок. Так, лапа. Це ще не наша... Це не наша пальма. Не наша територія. Да, це не наша. Да, щось біля пісочка зупинилося. Ну, да, хоче поїсти пісок. Попісила і завертає. Ну, да, да. А у чого це похоже? О, червоного кольору, так. Да. А чого тут? Треба синій і червоний. Треба синій і синій. Червоний і синій. Дуже гармонує червоний, синій і білий. Да? Да. Які тут вишні цвітуть. А знаєш пісню? Вишні, вишні. Ну я так вийшла. О, ти знаєш. Ви дивовижні. Да? Що, що, що? А тут це написано москалі. Що треба робити з москалями? Бити. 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 Ну все, тур закінчений.